На новенькому китайському електробусі по вулицям міста. Економний, теплий, безшумний, безпечний. Квиток в ньому може коштувати близько 2 гривень. Навігатор, тепловентиляція, електронне сповіщення, система відеоспостереження. Все на рівні, розповідає представник компанії SkyWell. Створено для водія та людей. Он потребляет практически в 2 раза меньше электроэнергии. Кроме этого, он позволяет заряжаться в течение ночи, то есть по ночному тарифу. Он полностью оборудован для людей с ограниченными возможностями, то есть есть АПРЛ, есть возможность въезда инвалидной коляски. Он полностью обеспечен по всему салону кнопками вызова пассажиров. Електробус поки що лише презентують у Полтаві. Представники влади та комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» тестують модернізований транспорт. Секретар Полтавської міської ради Олександр Шамота говорить, в майбутньому влада розглядає можливість виробництва електробусів на Полтавщині. Тож за кілька років полтавців, ймовірно, возитимуть осучаснені китайські машини. Ми на останній сесії заклали 25 мільйонів гривень на закупівлю автобусів для КП «Полтава Електротранс», для того, щоб збільшити його потужності. І сьогодні компанія SkyWell виступила з ідеєю презентації електробусу для того, щоб ми змогли безпосередньо вже в Полтаві спробувати задати всі питання, які цікаві стосовно технічної частини використання електробусу, для того, щоб ми мали більш повну картину при прийнятті рішення. 12-метровий електробус розрахований на перевезення 80 пасажирів. Максимальна швидкість – 70 км за годину. Ціна – приблизно 320 тисяч доларів.